За океаном у Аргентині широкій публіці був представлений зірковий новачок Бока Хуніорс Даніеле де Россі. Презентація італійця відбулася на спеціально зібраній прес-конференції. Спочатку усі присутні разом з Хавбеком подивилися ролик про аргентинську команду, за яку свого часу грав легендарний Дієго Марадонна. Потім президент Боки Даніель Анхелісі вручив де Россі іменну футболку. Звісно ж, з 16-м номером. І насамкінець футболіст поспілкувався з журналістами. Я 36 років прожив в одному місці. Я боявся їхати сюди з родиною, але був впевнений, що це необхідно. Цей крок викликав у 36-річному чоловікові великий страх. Усе, що я тут бачу, підтверджує правильність мого рішення. Я приїхав грати, більшого мені не потрібно. Я жив у Римі, де футболом хворі 24 години на добу. Однак тут за цією грою шаленіють більше. І мені це до вподоби.